На 120 мільйонів став більшим, аніж торік. Міський бюджет Рівного на 2013 рік складає понад 887 мільйонів гривень. Всі галузі отримали не гірше, ніж в минулому році. Якщо казначейство не буде витворяти то, що в цьому році, то проживемо наступний рік у крайньому разі не гірше. 14 мільйонів гривень міських коштів Державне казначейство України цьогоріч не перерахувало. Володимир Хомко скаржиться, з вересня місяця нараховується лише 10% з тих сум, які необхідні на реалізацію нагальних проєктів та завершення будівництва об'єктів. Коли приходить сума на платіж, то дзвонять з казначейства, кажуть, перепишіть свою платіжку, перерахуємо гроші. Той біжить, переписує платіжку тим числом, коли прийшли гроші, і відповідно де-юре все проходить в той день, коли заплатили платіжку, а то, що вона до цього лежала місяць чи два, то це ж ніхто не фіксує. На сайті ж Державного казначейства дані зовсім інші. Нібито все, що просили, Рівне отримало. Міський голова збирається оскаржити цю інформацію. На завтрашній сесії він планує створити депутатську комісію, яка перевірить усі платіжки. Згідно з попередніми перерахунками, держава не додала нашій міській скарбниці 21 мільйон гривень. Найбільше це на собі відчують медики та освітяни. Недостатність фонду заробітної плати по установах освіти і охорони здоров'я у нас в бюджеті закладена до 2 місяців, по галузях культури, фізичної культури, позашкільної освіти до 0,5 місячного фонду оплати праці. Людей без оплати не залишать, врятують їх або вільні залишки місцевого бюджету, або ж державні дотації. Позитив у тому, що з рівненського бюджету не буде вилучень, як у великих містах. Вперше виділили 200 тисяч гривень на забезпечення житлом дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, а 253 тисячі – для родини, у якої народилась трійня. На підтримку спортивних клубів нарахували 360 тисяч гривень, на оздоровлення школярів – 260. У порівнянні із уточненим планом 2012 року фінансування житлово-комунальної галузі на 3% менше. Передбачено 28,5 мільйона гривень коштів загального фонду і 53,9 мільйона гривень спеціального фонду. На пільговий проїзд в електротранспорті передбачається субвенція з держбюджету у розмірі понад 12,5 мільйонів гривень. Попри такі видатки, все ж більше мільярда не вистачає для фінансування перевезення пільговиків загалом. Ці гроші доведеться шукати. Міський голова Рівного сподівається, що держбюджет у першому кварталі 2013 року таки переглянуть. Принаймні, з такою заявою до парламенту звернувся президент України. Нам залишається лише очікувати. Катерина Мункачі, новини Рівного.